Цими вихідними у Дніпрі пройде фестиваль «Ukrazians». Для того, щоб краще зрозуміти, що таке креативні індустрії у нашому місті, організатори днем раніше вирішили познайомити дніпрян із творчими майданчиками Дніпра та розробили прогулянку «Враження». Цього разу головний акцент вирішили поставити на мистецтві. Так, прогулянку почали від арт-центру «Квартира», далі через музей українського живопису і театр «Крик». Кінцева точка маршруту – центр «Менора». Не забувають і про те, що Дніпро – це ще й місто IT-компаній. Про них обіцяють більше розказати згодом. Наше місто – одне із трьох в Україні та п'яти в світі, де молоді стартапери проводять таку екскурсію. Це ті нові бізнеси, ці нові види діяльності, які можуть притягувати більші інвестиції в місто, робити його більш цікавим і, ну, власне, трошки переосмислювати класичне розуміння Дніпра. Что, если бы вам местные показывали город, вы гуляли вместе с ними, например, с местным архитектором, или с местным гурманом, или с местным художником, и он по-своему покажет город, потому что каждый человек видит город по-своему. Для кого-то центральная площадь и магазины, а для кого-то это тайные дворики и маленькие кафешки. То есть в этом идея проекта, чтобы показать вот этот город с разных сторон, разноплановость. І на продовження теми поговоримо про деталі фестивалю «Ukrazians» із гостями нашої студії, керівницею громадського об'єднання «Дивовижні» Марією Насєткіною та проєктною менеджеркою громадського об'єднання «Дивовижні» Ольгою Корабльовою. Дівчата, я вас вітаю. Вітаю. Добре. Отже, звідки така ідея з'явилася, ну, взагалі зробити таке? Взагалі, «Ukrazians» – це громадський простір, який проходить в п'яти містах України, в тому числі в Дніпрі. І ідея з'явилася ще десь 2 роки назад. Вона полягала в тому, щоб показати, як мешканці можуть простими діями змінювати своє місто, покращувати його, показати такий великий спектр ініціатив громадських організацій, які вже існують, і до яких люди можуть або долучатися, або, можливо, створювати свої якісь ідеї, соціальні інновації. І саме тоді виникла така ідея створити проєкт, який називається «Ukrazians». Це мікс слів «Ukraine» і «crazy», да? Тобто трошки божевільна Україна, але божевільна в позитивному сенсі цього слова. Якщо говорити про власне місто Дніпро, це «Ukrazians»? Ми чекаємо саме активних людей, яких, можливо, зараз і ще не настільки багато, як нам би хотілося, але таким от простором ми хочемо показати, яким чином можна ставати «Ukrazians» і долучатися до цього великого руху людей, які творять зміни своїми руками. Для кого ця акція більш цікава? Для молодих людей, чи в середній вік, чи навіть бабця з дідом прийдуть і долучаться? Ми б сказали, що для всіх небайдужих людей. До тих, кому не байдуже, в якому місці вони живуть, для тих, кому хотілося б змінювати його на краще. Тому ми запрошуємо і дітей, і дорослих, і людей абсолютно різного віку, і також людей, які дотичні до громадського сектору або не дотичні до нього. Останнім часом, ну, Дніпро постійно змінюється, і назва вулиці, і, ну, і взагалі люди змінюються. Скажіть, будь ласка, наскільки патріотичне місто Дніпро з вашого зору? Знаєте, мені здається, що дивлячись на те, що називати патріотизмом, да, то для нас, наприклад, патріотизм – це те, що ти там не викидаєш сміття в повсмітника, або не залишаєш його після пікніку, або сплачуєш податки, або турбуєшся взагалі про своє місто. Це ми, для нас патріотизм, і ми б хотіли, щоб такий патріотизм був в нашій Україні. Якщо говорити про вашу команду, скільки вас вже зараз і в пропорції, якщо плануєте, ну, до кінця, мабуть, 2017 року, як розростися, скажімо так? Наша основна мета – це продавати свої практики, свій досвід і певне розуміння того, як краще розвиватися, як динамічніше розвиватися. Тому наша мета – не збільшити команду, а, власне, передавати свої цінності людям. А наразі нас більше 12.
І постійно в кожному місті у нас є свої партнери, ми дуже активно співпрацюємо з локальними організаціями, намагаємося дійсно включати, долучати їх до нашого процесу. Да, і знаєте, що коли кажуть, що ми київська організація, насправді ми в Києві дуже мало часу проводимо, і у нас тільки пару людей в команді із Києва, а інші всі з інших міст, тому ми така дуже, я б сказала, мобільна, да, команда. Якщо говорити про власну, про владу місцеву, чи дослухаються, чи допомагають, і, можливо, чим потрібно допомагати, аби... На кожному нашому заході ми намагаємося співпрацювати з місцевою локальною владою і робити крок на зустріч, завжди отримувати, як мінімум, отримувати дозволи на проведення певних подій і як максимум робити щось креативне разом. Приміром, так як в Житомирі ми робили спільно інтерактивний стенд із ними і дуже гарно включалася місцева рада. Так само можу сказати, що ми зараз вже не перший раз проводимо захід в Дніпрі, ми давно працюємо вже цілих 1,5 роки, і за цей час нас вже впізнають, роблять крок на зустріч, і сподіваємося, ця співпраця продовжиться. Автографи беруть, якщо впізнають? Ну, добре, це я так трохи шуткую. Рухаємось далі, дівчата. Скажіть, будь ласка, ми вже трошки проанонсували, звідки буде розпочинатися ця локація з арт-квартири, але все ж таки давайте ще раз проговоримо, який час, місце збору, як рухаємось, швидко, не швидко, і що чекає людей взагалі? Насправді, вчора починалася наша така промо-екскурсія, яка була розроблена нашими партнерами, стартапом VME. Це була інтерактивна прогулянка для того, щоб просто трошки анонсувати і розказати людям про креативні індустрії. Сама подія буде відбуватися в суботу та в неділю на фестивальному причалі. Тобто це такий от відкритий громадський простір, який в себе був включати інтерактивний музей, лекторій та квест-рум. Всі ці формати ми розробляли для того, щоб показати, що таке громадянське суспільство, цікавіше, інтерактивніше, не нудно, і розказати людям дійсно, що можна долучатися і як можна самим впливати на зміни в своєму місті. Інтерактивний музей передбачається як така форма спілкування із громадськими організаціями та ініціативами через предмети інсталяції, через різні інтерактивні стенди, які можна спокійно потрогати руками, попробувати і дізнатися більше у самих представників громадських організацій. Що ще? Просто уявіть собі, що у вас буде змога побачити антикорупційний екстрасенс. Да, і там порухати, подивитися, зрозуміти, що таке корупція взагалі, і як зрозуміти, чи в даній ситуації була виявлена корупція чи ні. Уявіть собі, що ви почитаєте історію успіху людей, які, наприклад, повернулися з АТО і переосмислили себе, і через послуги, які там надає громадська організація, вони змогли знайти якусь нову роботу. Уявіть собі, що ви зможете дізнатися більше про те, що таке волонтерство, і почитати про історію людей зі Львова, які поїхали на схід відбудовувати його і робити там волонтерські табори. Уявіть собі, що ви почитаєте про і подивитеся про плани місцевих організацій або місцевих просто ініціатив, які хочуть будувати там на даху ОСББ якийсь креативний суперкласний простір для сусідів. І ви зможете з всіма людьми з цими поспілкуватися, повзаємодіяти, і можливо вам захочеться щось класне зробити для вашого міста, тому що ми переконані, що замість того, щоб жалітися на сірість, цю сірість можна змінювати і можна впроваджувати ці позитивні зміни, нехай дуже маленькими кроками, але ми можемо рухатися вперед разом. Да, колись так і Кузьма казав, життя яскраве, коли кольорове. Дякую, що завітали, ну і сподіваюся, що ваш фестиваль пройде на відміну. Долучайтеся. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас були організатори фестивалю «Ukrazians» Марія Насєткіна та Ольга Корабльова.